Сьогодні, на жаль, правоохоронні органи використовуються для зведення політичних рахунків. Тому ми й не підтримували цю так звану судову реформу Порошенка. Ви ж подивіться, Попову, сину Попова, мого депутата колишнього, який відсів Тушко сьогодні. Сину Попова за розбійні грабежі дали умовно. Простому роботязі дали б умовно, якби пістолетом по голові довбанув жінку і вкрав гроші. Ні, посадили б у тюрму. А сину депутата дали умовно. Чому дали умовно? Тому що Попов сьогодні служа на владу. Я йому казав: Ігор, склади мандат, щоб ти не був заручником, щоб твій син не був заручником і щоб тебе не шантажували. Він замість того, щоб скласти чесно мандат і поступити по совісті, він пішов, продався Кононенку. Ті порішали по судах. І син депутата не сидить. Простий роботяга вже б давно сів. От вам і вся судова реформа, про яку нам розказує президент Порошенко. Немає судової реформи, є обман. Справжня судова реформа, яку я пропоную, звільнення всіх суддів і прокурорів і набрання нових. І щоб не було значення, чи син депутата, чи син роботяги. Украв, убив, зробив злочин, іди відповідай. А коли син депутата, тому що депутат як проститутка торгує своїм мандатом, то син депутата в тюрму не сідає, а син чи донька простої роботяги, якщо в тебе немає чемодана грошей, тебе в тюрму ні за що посадять, без вини винуватим зроблять. Оце вам і вся судова реформа. Більше того, по справі сина Попова, я знаю, там 5 фактів нападів зі зброї, мені повідомляла поліція, а до суду передали тільки одне, а інші 4 – заволинили під сукно, щоб не було обтяжуючих обставин. Де справедливість? Петро Олексійович, де справедливість обіцяна? Де правда в судах для простих людей? Нема. Не обманюйте людей вашими судовими реформами. Розігнати всіх до бісової матері. Прокурорів, суддів набрати нових. І скоротити їх усіх. А не вони створюють по 20 судів для того, щоб і далі туди носили чемодани грошей. І дурять українців. Найкраща і найреальніша боротьба з корупцією – це підвищення зарплати пенсій. Немає більш благородної мети, ніж збільшення достатку українців. Покажіть мені хоч одну бідну країну в світі, яка подолала корупцію. Це як у зловонному болоті ти будуєш там якийсь храм чистоти. Це неможливо, тому що це болото тебе захопить. Тому треба вичищати все болото, всі авгієві стайні. А не обманювати народ, створюючи, даючи їм по 300 тисяч зарплати антикорупціонерам. А Холодницький потім, он нещасні рибки в акваріумі Холодницького, слухали, чим він там займався. Я співчуваю тим рибкам, якби в них був розум, вони б з розуму зійшли. Коли вони слухали про корупцію у прокурорському кабінеті. І українці за це ще тому прокурору Рожевощокому платять по 300 тисяч гривень зарплати в місяць. Учителям, лікарям кажуть, грошей немає. Хабарникам, прокурорам, суддям космічні зарплати, космічні пенсії. А вони потім відмазують від тюрми синів депутатів. Тому що договорняки. Нема справедливості. Я борюсь за справедливість. Щоб для кожного українця була правда і справедливість в суді. І щоб кожен українець міг там знайти без грошей ту правду і справедливість. І без волохатої руки. Я виховався в дитдомі 5 років і 11 років в інтернатах. Ніхто з цих держимордів, які виросли із золотої ложки в роті, не знає, що таке життя. Що таке бомжувати на вокзалах, як я, і жити в дитдомі в інтернаті. Я знаю. Я всього в житті сам добився. І я хочу, щоб мільйони українських дітей так добились. А не тому, що в них папа, мама, прокурор, депутат чи суддя. І тому вони в шоколаді. А якщо в тебе немає папи, мама, якщо ти з дитдома, якщо ти з багатодітної сім'ї, то ти не в шоколаді, а в гімні. В навозі. Я хочу, щоб кожна українська сім'я жила достойно в рідній країні. А не тільки діти чиновників, депутатів і президентів. Підряди повлаштовували тут сімейні у Верховній Раді, у прокуратурах, в НАБУ, в президентському офісі. Підряди сімейні тягнуть то жінку, то чоловіка, а потім учать, як жити. Моя рідна сестра на касі працює в супермаркеті. І підійшла один раз до мене колись і попросила: Олег, поможи мені десь влаштуватися. Я сказав: Яна, я всього житті добився сам. Якщо я тобі поможу, я в якоїсь сироти заберу робоче місце. Сама добивайся.
Працює в касі в супермаркеті моя рідна сестра. Не в президентському офісі, не в прокуратурах, не в судах. І не в НАБУ, де там цілі сімейні підряди повлаштовували таємно. От я хочу, щоб скрізь так було. Щоб не тягнули за собою сестер і братів, а щоб тягнули простих роботяг. Сиріт, багатодітних, малозабезпечених, от кого тягнути треба. А рідна сестра сама доб'ється, як Бог дасть. А не дасть, значить так і буде.